Давайте так, пацани, дякую, що вийшли. Це насправді дуже круто вийти туди, щоб ви не знали, що робити, що буде відбуватись. Опусті пацанам, дякую. Так, зараз буде раунд 2. І мені потрібно двоє бажаючих. І я би хотів, щоб це були дорослі люди. Давайте ви. Так. Добре, ви вмієте тренувати м'яч? Зараз побачимо. У вас будемо зараз вибирати суперника. Так. Дайте виберу суперника. Давайте. Я помню тебе, вже це чуть-чуть. Хорошо? Дивіться, дивіться. Тепер суддя по центру. Він так тут, знаєш, тако. Міша, ти. Тарас, і Міша, оплесуємо за те, що не вийшли на проявці. Типа брат. Ну, типа брат. А я, типа, сестрі. Типа, Назіка є, а я не знаю, як ви володієте мечем. Що це стоїть? Воно таке...